Мистецтвом дороге задоволення, особливо в Івано-Франківську. Місцевий департамент культури вирішив витратити понад 1 мільйон гривень на банкет та автомобіль. Кого збираються возити за такі гроші і що, власне, святкували? Далі. Департамент культури Івано-Франківської міськради. Цього року тут вирішили відійти від традиційної програми і відзначити своє професійне свято з особливим розмахом. Крім квітів, грамот і привітань, 9 листопада хочуть організувати ще й грандіозний бал. Працівники культури – це ж звичайні люди, це ж ті самі бібліотекарі, є заклади, прибиральниці в закладах культури, які щодня не мають можливості десь піти відвідати той чи інший захід. І саме для таких людей ми і організовуємо цей бал. Художнє оформлення залу, фуршет на 180 людей та екскурсія до Трускавця – статті витрат вилилися в чималу суму. За скромними підрахунками, це свято обійдеться міській скарбниці майже в 90 тисяч гривень. А ще цього місяця чиновники запланували покупку нового автомобіля. Запевняють, машина їм вкрай потрібна для роботи. У нас взагалі немає жодної такої транспортної одиниці, які би могли, навіть ті ж самі колективи. У нас є близько 100 колективів. І дитячих, і дорослих по всіх закладах культури, і проблема є з перевозкою, з організацією там концертів. У департаменті вже оголосили тендер і навіть вибрали, яку саме машину хочуть придбати. Сподобався чиновникам ось цей Citroen 2017 року випуску за 1 мільйон гривень. Автоматична коробка передач, проекційний кольоровий дисплей, адаптивний круїз-контроль і салон на 9 місць. Але от чи придатна машина для перевезення творчих колективів? Ми вирішили перевірити і поїхали в найближчий народний дім у селі Микитинці. Тут безліч гуртків і хорів, у складі кожного не менш ніж 10 осіб. Якщо ми їдемо на далеку відстань, то це має бути транспорт оснащений, тобто і більший за обсягом. Колективів насправді є дуже багато. Якщо їдуть повністю вся кількість наших аматорів, то треба великого. Мінімум 50-60 чоловік. Тому що лише два хори – це вже, розумієте, 40-50 чоловік. Ця іномарка для успішного бізнесу, а не для держустанови, запевняють автомобілісти. На авторинку є безліч інших моделей з не гіршими параметрами, але значно дешевші. Наше українське виробництво є зараз «Газель». Називається він, якщо не помиляюся, «Рута» нова. Кількість місць там 22 сидячих. Хороший автомобіль, він вже себе зарекомендував роками в Україні. Тим більше, що там є, по-перше, де і пасажирам і сісти, і є певна кількість місць виділені для стоячих місць. То я вважаю, що це такі самі оптимальні варіанти для таких держустанов. Дорогі іномарки в Івано-Франківську люблять не лише в департаменті культури, а й в облраді. У серпні там придбали кросовер Toyota Highlander 2017 року випуску за 1 117 000 гривень. Держаудит вже визнав цю покупку незаконною через порушення процедури торгів. Ольга Теребинська, Жанна Дучак, Михайло Ребристий, телеканал Інтер, Івано-Франківськ.